Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую, що долучаєтесь. Володимир, ви, якщо не помиляюсь, там в районі, не будемо уточнювати, де, десь в районі Бахмутського напрямку. Яка ситуація, от хотів би, знаєте, можливо, підсумувати з вами тиждень цей? Як, можливо, ви щось бачите, спостерігаєте в змінах дії ворога? Можливо, якісь тенденції вимальовуються за цей тиждень? Дійсно, наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж» і батальйон «Свобода» виконують задачі на східному напрямку. Хотів би подякувати за можливість долучитися до вашого ефіру і до висловитися. Відповідно, ситуація залишається надзвичайно напруженою, і хотів би звернути вашу увагу, власне, там за тиждень, там за місяць, там за день. Дуже складно щось відслідковувати там за тиждень, якісь там робити. Підсумовувати, тому що тут кожна година, кожна там секунда, кожна хвилина, кожна година, там кожен день це бій, це пекло, це постійні сутички, постійні обстріли, постійні контакти, постійні спроби ворога просуватися, штурмувати. Він застосовує абсолютно все озброєння, і в цих реаліях складно робити якусь статистику, щось визначати. Ворог, насправді, ми маємо розуміти, що вибрав для себе єдину можливу для нього тактику, це тактика максимального тиску, тобто вони використовують необмежені ресурси, те, що у них є, те, що у них є там ті резерви, у них відносно необмежена кількість мобілізаційного ресурсу, тому що те, що ми бачимо щодня, тільки на одному маленькому нашому напрямку, щодня вбиваємо там десятки орків, і ми не бачимо того, щоб вони могли закінчуватись. Тобто вони поставляють все нових і нових мобіків. Так само, на жаль, у них немає ніякого снарядного голоду в боєприпасах. Дійсно, це не так, як це було на початку повномасштабного вторгнення, коли вони могли собі дозволити цілими дивізіонами вистраювати свої гармати, коли у них був ледве не ешелонами підвоз боєприпасів прямо до їхніх батарей, до їхніх гармат. А зараз у них це набагато ускладнено, і все ж таки артилерія, яку нам надають західні союзники, працює на контрбатарейну боротьбу, там, де може, там, де виходить. На жаль, у ворога в усьому є перевага, але війна виграється хистом, вмінням, характером, навичками, ідеєю, правдою, за тими, за ким правда. І, зокрема, от західною артилерією, так, про яку ви сказали, яку надають нам партнери. Володимире, а якщо, я не знаю, чи вважається це військова таємниця, чи не військова, а чи не могли б ви нам трішки розказати, що є досвід, чого от західної техніки, західного озброєння вже є, от досвід з використання чого вже є у вас, і що, от, знаєте, вражає найбільше? Тому що от хочеться почути дійсно про використання цієї техніки, яку нам надають партнери. Можливо, от у вас є особливо якась там річ, яка полюбилася вам найбільше, яка вразила вас найбільше там своєю точністю, можливостями і так далі з техніки? Хотів би сказати, що досвід у нас є майже всього, що є на фронті, адже ми не самі по собі там десь окремо, всі там і Національна гвардія, Збройні сили України, загалом це є сили оборони, які отримають один фронт, на жаль, він дуже великий, тобто ми маємо говорити, що фронт це не тільки там Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська області, фронт це там весь кордон з країною-окупантом і з країною-сателітом окупанта. Ми маємо розуміти, що всі сили оборони між собою так чи інакше спілкуються, взаємодіють, і тому все те озброєння, воно так чи інакше застосовується в інтересах сил, в інтересах того, щоб знищувати ворога і відкидати його. Не хотів би зосереджувати, там розказувати, щоб не видати певно якісь новини, але можу сказати єдине, що найбільша ефективність полягає в тому, щоб застосовувати точечно, високоточно. Тобто це, в принципі, вся та номенклатура, яку надають нам західні партнери, та і наша, в принципі, те, що нам лишилося ще з Радянського Союзу, те, що українського виробництва, все використовується, і не хотів би там, повторююсь, зосереджувати увагу, але головний пріоритет, це, якщо говорити про артилерію, це точність, це взаємодія з арт-розвідкою, з пілотами, з БПЛА,
для того, щоб максимально носити. Звісно, можемо говорити зараз в тему останніх там останнього місяця про те, що надані касетні боєприпаси. Вони мають можливість там накривати певну площину. Тобто вже пробували їх в роботі. Дійсно, ну, по всьому напрямку використовую, ну, те, що ми бачили, використання, ефективне використання. Не хотів би казати, що це там золотий ключик до нашої там просто перемоги, тому що тільки одними касетними боєприпасами виграється війна. Це не так, не хочу, щоб ні у кого не було ілюзій, але кожне озброєння ми маємо використовувати на максимум для щоб знову таки щодня вдобрювати нашу орками.